Мистецтво, що оживає. У музеї українського живопису відкрилась виставка японської гравюри. Окрім картин на стінах, глядачам підготували ще й відеоарти. Як це було, бачила наша Дар'я Пшенична. Це не показ у кінотеатрі і не фрагмент хорор-фільму. Так незвично і по-новому у музеї українського живопису презентують картини. На мультимедійній стіні ожила творчість японського художника Кацусика Хокусай. Сам відеоарт робиться на основі гравюр, да, представлених тут, але вони оживають, аби зацікавити, більш заглибити глядача в ті моменти, да, там, які зображені на цих графічних аркушах. А ось все ті ж картини у традиційному форматі. «Мистецтво мінливого світу» або «Укіо-е». Так називається виставка, яка поєднує 3 століття японської ксилографії. На 200 полотен – образи самураїв та гейш, сцени з вистав театру Кабукі і герої японських міфів. Поринути японський світ прийшла дніпрянка Лариса. Я давно мечтаю полетіти в Японію, посмотреть страну. А прийдя на цю виставку, я как бы уже готовлюсь к встрече с этой страной, изучаю культуру, традиции. И вообще вот эти гравюры, они очень информативны, очень тщательны, интересны. Это и культура, и мебель, интерьер, природа. Завітала до виставкової зали із онуком. Проте у 10-річного Максима свої фаворити. Мне очень понравилась вот эта картина, потому что она объемная, она красивая. И она с ликами. Также к ней очень хорошо подобраны цвета. Музейники кажуть, колекцію гравюр збирали не один рік. Більшість рідкісних картин купували на аукціонах. Зробити виставку ще більш цікавою та динамічною допоможуть QR-коди. За QR-кодами можна з одного боку познайомитися із таким глибоким науковим матеріалом, який стосується того чи іншого мистецького пласту. Ну і також за деякими кодами можна переглянути відеоролики, які розкривають сюжет тієї чи іншої гравюри. Таким чином ми вирішили трошки збалансувати наукову складову цієї виставки. Поринути в японське мистецтво можна протягом місяця до кінця грудня. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.